Незаконна рубка дерев. У Яворові викрили чоловіка, який зрізав сосни на території Рава Руського лісгоспу. На місці працювала слідчо-оперативна група територіального підрозділу поліції. За інформацією правоохоронців, на 37-річного місцевого жителя слідчі відкрили кримінальне провадження. У разі доведення вини затриманого оштрафують на суму до 1500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештують. Поліцейські вилучили лісопродукцію та передали її на зберігання. Наразі триває досудове розслідування.